У шпиталі МВС пораненим воякам допомагатиме у реабілітації лабрадор Арні. Каністерапія – це один із методів психологічного відновлення поранених бійців. У кінологічному центрі Національної поліції Вінниччини є вихованець – лабрадор Арні, який спеціалізується на такій реабілітації. Пес приїхав з Одеси і вже проходить підготовку. Перше знайомство чотирилапого терапевта з пораненими бійцями, які перебувають на лікуванні, планується найближчим часом. Молодший інспектор-кінолог, сержант поліції Ірина Юрченко, міста Вінниця. Знайомтесь, це Арні. Він приїхав до нас з Одеси. Йому рік і 4 місяці. Арні буде застосовуватись у каністерапії. Це допомога пораненим захисникам.